Всім привіт! 18.08.2024. Знаходжуся на тому ж болотці, на якому я та вже більше тижня, наверное, другий тиждень збираю. Машина моя десь там. Ось такі тут канавки. Просто йду прямо. Там деякі квадрати прочесав аж до ліса і аж туди. А тут уже другий квадратчик. Просто йду отак. Йду прямо в край. Бо ягодка мане. Ось така ягодка. Красива. Крупна. Полулисі кустики. Треба тільки в жменьку брати, вона тоді так видніше. Відео так не віддає. Ну просто воно тут усе пліших залитий. Ось така густота в ньому. Це саме гуще, що в ньому є, ну зато крупна. Ось тут ще краще. Ну, в общем, боюсь десь стати. І хочеться, щоб таке було, це було безкінечне. Але скоро прийде йому край. Ягодка красива, хороша, не гнила. На вкус кисло-сладка, така як надо. Стараюсь швидко не собирати. Красива ягідка. І вкусно, сладко. Просто бомба. Ось такі. Ну це все, що я ходю, це все тут воно таке приблизно залите. Даже ось брусничка в нас в лісках вже стигла. В таких лісках вона вже майже стигла. Ну ось вона попадається і зелена, і гнила. От така тут красотінь. Сьогодні вихідний на смородині, заказ малий, я з хазяйкою домовився, вона сказала, можеш бути вдома, вона знає, що я в лісі більше зароблю, чим на смородині. В общем, ну ось така брусничка тут уже красива, тут уже майже вся красива, попадається ось іще зелено-білобока, ну буквально вже чуть-чуть, ну я думаю, числа після 20-го. Я якраз дійду це болоце, та й буду вже дивитися, вибирати брусничку. Бо раніше нема смисла. Нема смисла там взагалі дергатися на ту брусничку. Я знаю, що там така переборка. Сонце відблискує, звісно, в тіньку краще видно. Ну, в общем, красотінь. Таку собирати одне удовольствие. Якось так. Всім удачі, всім пока.